Що би було, якби таке рішення по перейменуванню регіону, це щось друге, прийняла б Закарпатська обласна рада? Якщо б таке рішення про перейменування чиїсь держави прийняла Закарпатська обласна рада, наприклад, перейменувати Мадярщину на Угрію, може бути, тоді би київляни, галичани казали: дивіться, що творять русини, мадяри у Закарпаттю. Займаються не тим, що треба. Однак, на наше щастя, Закарпатська обласна рада, в якій і мені прийшлося трудитися, ніколи не займалася дурницями, аж приймала рішення так в інтересах регіону Закарпаття, і в інтересах нашої держави України. Дотуляюся до цього питання, я сердечно вітаю усіх наших русинів Закарпаття, а це сьогодні вище 800 тисяч русинів. А якщо хтось не вірує з наших опонентів, дайте нам провести свободний перепис під егідою, наприклад, Європейського Союзу, і узнаємо, скільки русинів, то за то поздравляю, що ми в Україні та жива частина народу древнього, який береже свою історію, культуру, язик, материнську національність. Бо вопрос національності завжди рішався: хто моя мама? До речі, так і у євреїв. Чистий єврей іменно по лінії матері, по отцу можуть сумніватися. І ми кажемо: усі ми русини маємо русинських матерей, а потому ми русини. А в тому наша слава і достоинство. Ми не гордимося, не возносимося. Ми не ліпші, як українці. Ми просто мало інакше, оригінальні. Но, котрі мають історичну пам'ять, ні Австро-Венгрія, ні большевики, ні нинішні націоналісти вибити од нас її не можуть.